спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго вечора! Ми знову в чудовій спортивній формі і готові до нової легенди. Доню, коли я помру, то люди можуть зашкодити твоєму крижаному серцю. Вони мені байдужі. Якщо хтось у тебе закохається, то його слова можуть розпалити вогонь у твоїх грудях. Тому накладу на наші гори страшне закляття. І перед смертю Чаклун закляв гори. Від цих чар темні сили скидали униз усіх чоловіків, які заговорять про кохання з його дочкою. Але багато карпатських легенів все одно лізли на вершини, почувши про надзвичайну красу гірської діви. Ішов до тебе дорогою серця, лиш мріяв про твою любов. Красуня спокійно споглядала смерть багатьох сміливців, бо серце в неї було крижане, душа холодна й сонна. Пішов на її пошуки ще один гуцульський легень. Перейшов він бистрі ріки, дрімучі ліси, виліз на високі скелі, подолав глибокі сніги. А коли знайшов молоду чаклунку, то впав біля її ніг, не маючи сили щось сказати. Оскільки він не говорив про кохання, темні сили не чіпали його. Минав час, а він все мовчки милувався вродою красуні. Ти єдиний мовчиш. Так довго зі мною ще ніхто не був. Чому біля тебе теплішає моє серце? Та відчули сили охоронці нове почуття чаклунки і скинули гуцула зі скелі. Від туги, жалю та любові розтануло серце чаклунки. І вона вперше в житті заплакала. Впали сльози на гірський схил і засяяли зірками. Так з'явився Едельвейс, шовкова косиця. Навіщо плакати? Сніг м'який, я й не забився навіть. І ти біля мене, моє кохання. Кохання? Це те, що розтопило моє серце і душу? Тоді воно прекрасне. Їхні щирі почуття перемогли батькові чари. Забрав гуцул чаклунку з гірських вершин. І поселилися вони десь у тихому куточку Карпат. І з того часу на неприступних скелях росте квітка кохання, шовкова косиця або Едельвейс. Таку класну легенду розказали. Лавина на ваші голови. Закричу, і сніги зійдуть. Фу, ледь урятувались. Я весь подряпаний. Усе тіло болить. Мене так в снігу перекрутило, весь у синцях. Нічого, до весілля заживе. Мабуть. Головне знати, коли говорити, а коли мовчати. Щасливо усім закоханим.